Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні 22 квітня і будемо говорити про оперативну ситуацію у Харківській області за період минулого тижня. Радий вітати нашого спікера, це пан Євген Василенко, речник головного управління ДСНС України у Харківській області. Тож ми починаємо, пане Євгене, вам слово. Вітаю. За минулий тиждень з 15 по 21 квітня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили 215 виїздів, з яких 110 – це виїзди для ліквідації пожеж. 18 пожеж були спричинені ворожими обстрілами. Крім того, залучались для ліквідації пожеж у природних екосистемах. Таких залучень було 52, а також виїзди для допомоги населенню – 61 виїзд. На пожежах за тиждень було врятовано 2 особи, евакуйовано 36 загиблих, не було травмовано 3 людини. З-під завалів було врятовано 2 особи, загиблих за тиждень під завалами не було. Сапери зведеного загону ДСНС за тиждень здійснили 293 залучення, під час яких було знешкоджено 438 ворожих боєприпаси. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС. Загалом 38 піротехнічних розрахунків, 196 саперів та 90 одиниць піротехнічної техніки. За цей час, з початку війни, піротехніка обстежила понад 6165 гектарів території. З них за допомогою машин механізованого розмінування 232 гектара, 3193 кілометри ліній електропередач, виявлена та знешкоджена 91 498 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося 2 підриви сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечних предметах. Під час цих випадків одна особа постраждала. 15 квітня у полі поблизу села Явірське Балаклійської громади Ізюмського району тракторист наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет. Під час детонації техніка була суттєво пошкоджена. На щастя, механізатор отримав легкі поранення і спочатку відмовився від госпіталізації, надалі згодом звернувся все ж таки до медиків і наразі перебуває у лікарні. 20 квітня у полі поблизу села Турове Золочівської громади Богодуківського району також трактор наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет. Попередньо це протипіхотна міна «Пелюстка». Техніка зазнала пошкоджень, механізатор, на щастя, не постраждав. Звертаємось ще раз до всіх мешканців Харківської області про високу мінну небезпеку на території Харківщини, зокрема на деокупованій території, і про те, що може статися в результаті неправильних дій при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. По-перше, помітивши будь-який підозрілий вибухонебезпечний предмет, негайно треба відійти від нього тією ж дорогою, якою ви прийшли, відійшовши на безпечну відстань, лише після цього зателефонувати до служби порятунку за номером 101 або 112. Лише після цього до місця знахідки приїдуть сапери та знешкоджать вибухонебезпечний предмет. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучались для гасіння пожеж, пов'язані з ворожими обстрілами, бомбардуваннями та ударами ракет саме в Богодухівському, Куп'янському, Чугуївському, Зюмському, Харківському районах області, а також безпосередньо у місті Харкові. Загалом таких виїздів було 18. 16 квітня ворожа авіація скинула авіабомби по селищу Золочів. Одна з ворожих керованих авіабомб вибухнула неподалік адміністративної будівлі, спричинила невелику пожежу на площі 5 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Інша авіабомба влучила в будівлю та не вибухнула. Згодом до місця події прибули сапери та знешкоджили цю авіабомбу. Це була керована авіабомба 250.
17 квітня в селищі Казача Лопань Дергачівської громади Харківського району в результаті обстрілів на одному з приватних домоволодінь горіла вантажівка та господарча споруда. Постраждалих не було. В день 17 квітня росіяни завдали авіаудару по сільськогосподарському підприємству в Куп'янському районі, в одному з населених пунктів. В результаті бомбардування сталися часткові руйнації недіючої господарчої споруди на території фермерського господарства. Також зайнялась суха трава навколо ферми. Загальна площа склала близько 500 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. 18 квітня росіяни завдали масованих ударів по прикордонному місту Вовчанськ. В результаті сталися три великі пожежі, зайнялась будівля кафе, будівля двоповерховий багатоквартирний житловий будинок, а також будівля церкви. Загальна площа пожежі склала понад 600 квадратних метрів. Пожежі силами підрозділів ДСНС були ліквідовані. 19 квітня ворог завдав обстрілів по селу Сінькове Куп'янського району. Внаслідок обстрілу сталася пожежа в одній з будівель, площа якої склала 80 квадратних метрів, постраждалих не було. 20 квітня в результаті ворожих обстрілів сталося відразу 6 пожеж на території Харківського, Чугуївського, Ізюмського, Куп'янського районів області, а також у індустріальному районі міста Харкова. Безпосередньо в селі Кругляківка Курилівської громади Куп'янського району ворожі снаряди поцілили у житлову забудову, спричинили значну пожежу, горіли, площа пожежі склала близько 600 квадратних метрів, горіло три приватних домоволодіння, скільки ж надвірних забудов та альтанки на території приватних домоволодінь. Жертв постраждалих, на щастя, не було. Три пожежі окупанти спричинили на території природних екосистем, і ці пожежі були також спричинені ворожими обстрілами. У індустріальному районі міста Харкова внаслідок ракетного удару загорілась суха трава на площі 2 гектара. Крім того, вибуховою хвилею постраждало щонайменше 15 гаражів на території гаражного кооперативу. У лісовому масиві поблизу селища Борова Ізюмського району в результаті обстрілів сталася пожежа хвойної підстилки на площі 4 гектара. І третя пожежа сухостою була зафіксована у селі Приліпка Вовчанської громади Чугуївського району. Там загорілась також суха трава на площі пів гектара. І вогонь поширився на приватний житловий будинок, також знищив його повністю, площа горіння склала 100 квадратних метрів. І врешті випадків пожежі трапились на території приватних житлових масивів. Це в селі Весела Липецької громади, де горів житловий будинок на площі 50 квадратних метрів, та у Вовчанську горів гараж на площі 25 квадратних метрів. І 20 квітня у селі Перемога Золочівської громади під час проведення аварійно-рятувальних робіт, після того, як ворог повністю знищив будівлю колишньої ферми, рятувальники з-під завалів деблокували чоловіка 56-річного чоловіка. Він був госпіталізований до лікувального закладу. Якщо коротко, в мене все. Дуже дякую, пане Євгене. Маю до вас одне уточнення, напевно, навіть кілька, стосовно напряму вашої роботи з розмінування території Харківщини. На жаль, сьогодні знову ця сумна статистика розширюється, і ми бачимо, що за тиждень нові випадки підриву техніки і саме фермерів. Тому питання наступне. Наскільки зараз залучення є підрозділів ДСНС з розмінування саме аграрних територій, фермерських господарств тощо, чи вистачає техніки, і взагалі про пріоритетні напрямки роботи саме розмінування? Дякую. Пріоритет у розмінуванні саме підрозділів ДСНС, це він і був, і залишається, це розмінування територій під лініями електропередач. Тобто основні зусилля зараз направлені саме на це, для того, щоб надалі електрики мали змогу під'єднати населені пункти, які є на території Харківської області, які ще досі не підключені до електроживлення. Крім того, підрозділи ДСНС залучаються на
обстеження приватних домовладінь і знешкодження вибухонебезпечних предметів після того, як до нас звертаються саме господарі цих осель. Це що стосується роботи підрозділів саме ДСНС. І так, звичайно, робота на сільськогосподарських угіддях розпочинається, і як підрозділами ДСНС, так і іншими піротехнічними службами, саме і Державна служба спецтранспорту, вибухотехніками та іншими, стаються випадки підривів саме фермерської техніки на нерозмінованих полях. Тому ми ще раз закликаємо всіх керівників фермерських господарств, сільськогосподарських підприємств про те, що про заборону працювати на полях, поки вони не будуть розміновані. Дуже дякую за це уточнення. Нагадаю, що з нами в студії був пан Євген Василенко, речник головного управління ДСНС України у Харківській області. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!